Кирило Григоржевський та Юлія Любасенко із Запоріжжя зустрічаються 7 років. Кажуть, навчалися в одній школі, де й познайомилися. В спортзалі в школьному ми дополнительно ходили, займалися. У спортивному залі шкільному ми додатково ходили, тренувались. Там побачили одне одного, довго спілкувались просто, гуляли, дружили. Не знаю, як у Кирила, але в мене з'явилось одразу до нього почуття. Це було ніби кохання з першого погляду. Після десь 2 місяців нашої дружби він запропонував мені зустрічатися. Вона була красива, і ось природна краса була, заманила мене. І дуже загадкова. Мені хотілося все про неї дізнатися у цей момент. Кирило мені дуже сподобався тим, що він чуйний, завжди прийде на допомогу мені. Тобто я таких людей якось зі свого досвіду не зустрічала. Кирило каже, за цей час у них з Юлею було багато розбіжностей, але навчилися знаходити компроміси. Півроку пара живе разом. Зараз точно таке ж відношення, навіть ще більше. Зараз таке ж ставлення, навіть ще більше, адже ти з часом дізнаєшся людину. І ось за 7 років я вже його знаю, третину свого життя фактично. І він ані трохи не змінився. У нього немає звички розкидати шкарпетки, але в нього є звичка їсти у кімнаті і не прибирати за собою посуд. І це просто дуже дратує. Дуже сильно роздражає. Але все ж таки ви якось знаходите? Так, спільну мову знаходимо. Нагадаємо, 9 січня на сцені Запорізького театру «Молоді» на очах у глядачів вистави «Примадонни» Кирило Григоржевський зробив Юлії Любасенко пропозицію вийти за нього заміж. Каже, ідею зробити це у театрі запропонувала майбутня теща. Я позвонив адміністратору. Я зателефонував адміністратору, мені сказали, що дуже цікава ідея, і домовилися про зустріч. Ось зустрілись, було дуже багато ідей. Був присутній режисер, актори. Ми з радістю це прийняли, і коли нам сказали, що давайте прямо на виставі, це посеред вистави зробимо таке дійство, ми із задоволенням такі історії приймаємо і дуже раді, тому що дуже любимо цю виставу, і вона про любов, про кохання, про одруження. Ми зустрілися безпосередньо перед виставою за декілька годин. Він підготувався, вивчив текст, і він сам його написав. Це було наприкінці вистави, коли хлопець освічився? Так, так. Це вже майже фінал. Я повинен був викрикнути, остановіть спектакль. Я повинен був вигукнути, зупинити цю виставу на тому моменті, де вони пропонували зустрічатися тітонці. Я повинен був вигукнути «Стоп!» і ніби «Виходь за мене!» Вийшов на сцену, мене запитали «За мене?» Тітонька запитала. Я сказав «Ні, за Юлію». Ось. Потім сказав слова, які написав, і попросив Юлію вийти на сцену. Вона вийшла, я зробив їй пропозицію. Кирило Григоржевський каже, того дня у Юлії був день народження. Вона взагалі не підозрювала, що ти хочеш її зробити? Ні, вона дуже постійно... Вона постійно заздалегідь знає про мої сюрпризи, тому й було зроблено на день народження, щоб вона нічого не підозрювала. Вона думала, що це буде подарунок на день народження. Кирило з моєю мамою сиділи і обговорювали, де б відсвяткувати, і запропонували мені таку ідею – сходити до театру, нашого улюбленого театру «Молоді». Я одразу погодилась. Ми прийшли до театру, сіли, розпочалась вистава. Перший акт минув добре, ми сміялись, веселились. Під час другого Кирило почав якось дивно поводитись. Я почала підозрювати, що буде якийсь сюрприз, адже він якось вигинався, йому не сиділось на одному місці. І коли справа дійшла до того, що він встав, вийшов на сцену, сказав ці слова, запросив мене. Я йшла, у мене ось так все трусилось. Я не знала, що робити, на мене дивиться весь зал. Був аншлаг повний. Це було неочікувано. На пропозицію руки й серця дівчина відповіла згодою. Кирило та Юлія кажуть, весілля планують у вересні. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.